Тут таке запитання задали якраз по темі. Отче Василю, чи правда, що після водосвяття тільки днів не можна прати? Не знаю, де ви то вичитали. Але чому не можна прати? Бо тому що вода свячена, так? А в свяченій воді наоборот годилося випрати, щоб. Ну, знаєте, я вам так скажу. Як ви вважаєте, що не треба прати, не пиріть. Як вважаєте, що треба, то пиріть. Але не будете завтра прати, бо завтра свято. І ніньки не будете прати, бо ніньки святий вечір. Треба до того було прати. А якщо вже. А вже після Йордану, після неділі, в неділю не будете прати, бо то неділя. У понеділок то буде 8 число. Вставайте та й пиріть. Чому тиждень? А чому тиждень? А чому не два? А чому не 40 день, так як за померлих? Розумієте? Я би на то не звертав уваги, бо тому що. Ну, воно трошки не до того. Розумієте як? Приходить Йордан, освячується вода, набираємо свяченої води, несемо додому, тримаємо її. Потім священик іде з благословенням по будинках. Все, питань нема, але ви живете тим життям, яким жили. Нащо то видумувати якісь такі незрозумілі речі? Тому відноситься до Божих речей по-божому.